Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні буде, безумовно, одна з таких. Як я обіцяв, ми продовжимо розмову про, скажімо так, стратегічний аналіз того, що відбувається зараз на різних, скажімо так, фронтах нашої війни. Ну, якщо от на днях ми розбирали сухопутну компоненту, то от морська компонента, мені здається, вимагає окремої великої розмови, бо тут є про що поговорити. І тому у нас сьогодні людина, з якою, напевно, варто про це в першу чергу говорити, тому що це, власне, речник командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу пан Дмитро Плетенчук. Вітаю вас, пане Дмитро. Вітаю, студія, вітаю глядачів і слухачів у вашому випадку. Дякую дуже, що ви знайшли час і можливість вийти в ефір. Я просто для глядачів і слухачів, щоб ви розуміли, пан Дмитро зараз перебуває на... Це можна казати, де ви перебуваєте, так, чи ні? Так, звісно. Да, ви перебуваєте зараз на навчаннях Сібріз, власне, 2000, і вони перебувають, ну, вони не зрозуміло зараз не в Україні, відповідно, да. У пана Дмитра достатньо зараз напружений, я думаю, графік, тому повторюсь, дякую, що ви знайшли час. До речі, про Сібріз, от дуже цікаво, а що зараз, от, наприклад, відбувається на Сібріз? Якщо про це можна говорити з точки зору стратегічного задуму. Що ж у нас тепер відпрацьовує НАТО, враховуючи широкомасштабне вторгнення, що вже третій рік війни в Чорному морі? Якщо, звісно, це не невеликий секрет. Ну, справа в тому, що в даному конкретному випадку ми визначаємо математику завдань. І, відповідно, ця тематика та, яка актуальна для нас тут і зараз, з тим неявним корабельним складом, який ми маємо, і, звісно, для нас це зараз основна тематика – це протимінна діяльність. Тому що у нас в військово-морських силах було створено протимінний дивізіон. Серед інших підрозділів, насправді, спочатку повномасштабного вторгнення в військово-морських силах загалом відбулося дуже багато змін. І створено кілька нових взагалі і підрозділів, і навіть окремих родів військ. І один з таких підрозділів – це якраз протимінний дивізіон, до складу якого війдуть 5 протимінних кораблів. Два з них вже увійшли в склад військово-морських сил, на них вже другий рік служать наші військові моряки. І, відповідно, враховуючи ту необхідність, яка виникне в Чорному морі одразу після закінчення активної фази російської агресії, після того, як відкриється нарешті Босфор для наших кораблів, перед нами поставлено завдання очистити нашу акваторію. І це завдання насправді дуже складне на тривалий період часу. В активній фазі ми розраховуємо, що операція буде тривати там кілька місяців. Сама операція повністю повномасштабно буде тривати кілька років. І, на жаль, ми будемо і надалі стикатися з проблемами, пов'язаними з замінуванням. Якщо ми на минулому тижні знову отримали такий привіт від Другої світової війни, отримали у себе на узбережжі міну Другої світової війни, яку ВМС відповідно знищив, то можете собі уявити, скільки у нас роботи буде в майбутньому. І відповідно так, тут перебувають наші протимінні кораблі, відповідно тематика навчань протимінна. Але слід розуміти, що навчання протимінні – це не просто вихід в море кораблів, а відпрацювання відповідних завдань в морі. Насправді це, в першу чергу, робота штабів з організації, тому що цей процес треба відповідним чином організувати. Організувати його відповідно до стандартів НАТО, враховуючи те, що в цих навчаннях беруть так само участь і кораблі країн НАТО – це і Естонія, і Німеччина, і французи. Відповідно, всі протоколи взаємодії, вони вже відповідно натівські. І в цьому сенсі нам є чому вчитися, звісно. Окрім того, ми проводимо оцінювання наших екіпажів, наших кораблів щодо набутих спроможностей, і суто технічно, що вони вже вміють робити, і щодо сумісності з країнами НАТО. Тому роботи дуже багато насправді. Вибачте, пане Дмитре, черговий раз задам це дебільне питання, ну, бо для вас воно дебільне, але просто коли мені в коментарях це постійно пишуть, я вже хочу, щоб раз назавжди ще раз почули цю відповідь, і більше це дебільного питання ніхто не задавав. Постійно пишуть, ну да, неможливо ж ці два, значить, мінних тральщика, понятне діло, завести через Босфор, а чому його не можна провести через Дунай, або чому їх не можна провести в Чорне море суходолом? Поясніть, будь ласка, черговий раз, чому це неможливо, щоб це питання раз і назавжди закрити? В першу чергу через їхні габарити, тому що протимінні тральники, вони достатньо великі кораблі, там екіпажу півсотні. І тому, відповідно, 1 місяць це досить немала за своїми розмірами.
Це якщо так зовсім по-цивільному пояснювати, це по-перше. По-друге, слід розуміти, що провести зараз, навіть якщо ми, наприклад, зможемо її перекинути в Чорне море, це не ті кораблі, які мають якесь суттєве озброєння, це кораблі, які призначені саме для проведення протимінних дій. З дуже дорогим обладнанням, з дуже висококваліфікованими екіпажами, які вчилися досить довго. Кожна з частин команди має опанувати свою бойову частину, своє устаткування, навчитися ним правильно керувати, користуватися. А це і дрони, і роботи, і дрони для знищення, і дрони для виявлення. Там достатньо складне обладнання. Так от після того, як вони проходять навчання щодо користування цими конкретними девайсами, або, наприклад, конкретно бойовою частиною корабля, це може бути там і механік, це може бути, наприклад, хто завгодно, там багато професій. І, відповідно, після цього ще треба, щоб цей складний механізм, тому що корабель — це, в принципі, найскладніший механізм, найскладніша система зброєння в будь-якій армії світу. І якщо у тебе в танку там від 3 до 5 екіпаж, то тут і він має бути злагодженим, то тут екіпаж від півсотні. Відповідно, він так само має бути злагоджений. Тому що, окрім того, що у нього в руках надскладний механізм, який потребує командної роботи, додайте сюди ще бойовий стрес, додайте сюди ще море. Море – стихія, з якою теж треба боротися, яку теж треба опанувати. Тому підготовка моряків, вона дуже тривала. І коли ви будуєте флот, а України вибору немає насправді, це морська держава, щоб не опинитися в статусі держави біля моря, та країни біля моря, а залишатися морською державою, ви відповідно маєте будувати власний флот. Тому що в Україні багато інтересів в морі. І в першу чергу економічних. І так, це роки підготовки. І зараз ми готуємо ще три екіпажі на наступні три кораблі. Що стосується важливості цього процесу, ну, до повномасштабного вторгнення основний експортно-імпортний канал для України був море. На нього припадало 90% українського експорту. Всі ми чудово пам'ятаємо ситуації на кордонах з іншими країнами, суходолом, які виникали і, мабуть, ще виникають щодо перетину цього кордону, спекуляції, маніпуляції. В морі цього нема. Море — це дорога, а не паркан, як неоднозначно наголошував командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Нейспапа. І для України це саме та дорога, від якої залежить наш економічний стан і наш експорт. Пане Дмитре, ще один такий момент, от дуже дискусійне питання, я думаю, ви його прекрасно і багато разів на нього відповідали, але це важливий момент. Нещодавно там показували в Туреччині, що оцей от корвет, який там будують турки, він уже там почав навіть в морі вже там певні випробування. І я тут повертаюсь до цієї вічної дискусії, яка в Україні буяє, про те, який саме має бути український флот після війни, взагалі стратегічно, враховуючи той факт, що російський Чорноморський флот, ну, який би він не був, але він лишиться. Як і Росія, вона, на жаль, нікуди не подінеться. І відповідно виникає питання, а чи є смисл, ну і знову ж таки, ми бачимо на долю великих російських кораблів зараз в Чорному морі, що з ними відбувається, да? Їх там нема, по суті, і це не просто так. І відповідно виникає питання, а може нам би варто було сконцентруватися, тому що корвет — це дуже дорого, дуже дорога насправді, і кораблі — це в принципі дуже дорого. Так от, сконцентруватися на історії з малими ракетними катерами, а не будувати великі кораблі, які, знову ж таки, не дай Бог, коли або якщо у нас буде нова ітерація цієї війни, ну, ми ж пам'ятаємо, які складнощі у нас були з великими кораблями і вже з усіма кораблями, як тільки почалася велике це вторгнення. Оце дуже цікавий момент, хотілося б вашу думку про це. Абсолютно хибна думка. Добре. Поясню чому. Ще раз. По-перше, цей корвет, мало того, що він більш сучасний, ніж російські зразки, його і ще під час будівництва було удосконалено саме з урахуванням реалій сьогоденної війни. Тобто було внесено конструктивні зміни саме з урахуванням цього досвіду. Це по-перше. По-друге, зона зовсім інша. У кораблів великих, по-перше, набагато більший радіус дії, набагато більша автономність. Є завдання, які ви не вирішите так званим москітним флотом, як його часто у нас називають. Тому що це не враховуючи того, що ще є і спільні операції з партнерами.
поза межами Азово-Чорноморського регіону. У нас чомусь наше хуторянство, ну це така національна риса у нас, вона от завжди обмежується максимально там акваторією Азово-Чорноморського регіону. Ні, у нас є інтереси не тільки в Азово-Чорноморському регіоні, у нас, я маю на увазі, у нашої країни. Це і світовий океан, це по-перше. По-друге, це спільні завдання, які ми можемо виконувати з партнерами, які ми виконувалися до 2014 року. Це участь в міжнародних операціях. І це міжнародна співпраця, яка фактично це замовчення має бути, якщо ви є країною, яка інтегрована у глобальний світ. А ми до цього ж йдемо. Це по-друге. І окрім того, залишається досить великий перелік завдань, які все одно можуть виконувати лише повнорозмірні кораблі. Та сама операція з розмінування, наприклад, яка буде виконуватися тими самими протимінними кораблями, вони мають супроводжуватися більшими одиницями, які можуть забезпечити прикриття ППО, вкриття надводної обстановки, конвоювання і так далі, і так далі, і так далі. Тому перелік завдань, там охорона водного району, контроль цивільного судноплавства, всі ці речі мають виконувати відповідні кораблі. І ви не зможете виконувати їх в такому авральному режимі, як ми зараз це робимо, там, меншими одиницями. Це, направду, дуже складно і дуже виснажливо. І це той формат, якому, в принципі, в нормальних умовах це все має існувати. Зрозумів. Ну, ви ж пам'ятаєте цю велику дискусію, і тому я їх вас не спитати, тому що це історія з корветом явно вже заходить на фінальну, ну, не фінальну стадію, там, конечно, ще кілька років, напевно, він буде будуватися, але все одно. Добре, зрозумів. Ну, і так, щоб ще от такі моменти, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо там до бойових дій, що там оцінки противника, з точки зору стратегії дій, скажімо так, нашої всієї історії, дуже цікавий момент, який, мені здається, всіх дуже цікавить. Ви сказали про те, що от ви будуть готуватися ще нові екіпажі для нових кораблів, якщо це не є великою таємницею. Тобто нам будуть ще наші західні союзники передавати кораблі, я правильно розумію? Неодноразово про це наголошували, що це як мінімум 5 протимінних кораблів. А окрім цього, окрім тральників, я маю на увазі. Так само два корвети ми будуємо. Ну і решту одиниць поки що ми не можемо нічого з цього приводу розголошувати. В принципі, ми сьогодні отримуємо різноманітні одиниці, які теж не є там човниками, грубо кажучи, а достатньо такими серйозними одиницями. І направду потреба в персоналі, потреба в підготовці, вона є постійно. І персонал цей готується здебільшого за кордоном, тому що це іноземні кораблі, це інша система організації корабельної служби. І відповідно досвід ми переймаємо якраз у наших колег і партнерів з Північно-Атлантичного альянсу, як у користувачів цього обладнання, які в ньому багато років вже перебувають в цьому користуванні цих одиниць. Тому так, ми, звісно, будемо і надалі розбудовувати. Є концепція розвитку військово-морських сил. І ми її виконуємо згідно плану. Наприклад, щоб ви розуміли, підготовка на серійний корвет в Турецькій Республіці екіпажу триває більше року. Це при тому, що це серійний для них корабель. І після того, як вони проходять навчання, вони ще рік виконують в ньому завдання фактично на бойовому порядку, а саме для того, щоб цей механізм злагодити і працювати. Тому так, флот — це довго, дорого, але це завжди відбувається. І капіталовкладення, тому що інтереси України в морі перецінити важко. Так що, пане Дмитре, може авіаносець тоді в Миколаєві побудувати? В Чорному морі, до речі, авіаносці не можна тримати. Ну, власне. Згідно, да, тому вони в радянських часів називалися авіанесучими крейсерами. Mm-hmm. До речі, усі авіанесучі крейсери Радянського Союзу були побудовані якраз в Чорному морі, у моєму рідному Миколаєві. Я сам з Миколаєва. Так само, як і ракетні крейсери проєкту «Слава», це той самий, що «Москва». Але, знов-таки, для того, щоб подібні одиниці ставити в стрій, треба мати відповідний план щодо застосування, використання цих одиниць, тобто, яка в них є необхідність. Тобто, формат — це корвет, фрегат максимум. Зрозумів, добре. Ще одне таке питання. Я все згадую цей підводний човен «Запоріжжя», який, на жаль, напевно, назавжди вже залишився в Севастополі.
Чи це не є теж таємницею спитати, враховуючи знову ж таки, скільки нам горя при ці ублюдочні варшавянки і їх підводні човни приносять? Чи є у нас плани будувати якісь підводні човни? Тому що, ну, як виявилось, в такому морі, як Чорне, це прям, ну, от дуже сильно мастхев. От цікаве питання. Може... Ну, ми не можемо розкривати всіх подробиць концепції розвитку. Я можу зазначити, що, в принципі, і зараз у військово-морських силах є, скажімо так, ті одиниці, які можуть використовуватися під водою. Це не підводний човен, звісно, але тим не менш. І так, в Чорному морі, в принципі, актуальна наявність підводного човна. І він є, вони є так само і у наших партнерів в Чорному морі. І так росіяни, бачите, їх використовують. Хоча, от, насправді, якщо брати, наприклад, північну частину Чорного моря, там ближче до Південного берега, там Миколаївщина, Одещина, там, наприклад, ті видні човни такого формату, як варшавянка або палтус, ну це фактично те саме. Це Алроса, та, що не є носієм. Вони, наприклад, на цій глибині оперувати не можуть. Угу. Тобто це Крим, це центральна частина, там інші частини Чорного моря, так. Але, наприклад, підійти до нашого берега, там, в жодному положенні фактично вони можуть. А, зрозумів. Ну добре, тоді оце, власне, будемо вважати це мостик до вже розмови конкретно про те, що відбувається зараз і оперативна обстановка, в принципі, на морській компоненті нашої війни. Власне, ну, перше таке загальне питання. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, ну от, чи можна говорити, що ми дійсно вже з кінцями вижили Чорноморський флот Чорного моря? Чи це ще буде дуже великим перебільшенням? Ну, насправді, сьогодні вони використовували один з фрегатів, виводили його з пункту базування Новоросійськ, наносили вогневе ураження. Перебуває підводний човен проєкту «Варшавянка», порожній, правда, тому вони виводили фрегат, який вже відстрілявся, він перебуває в морі зараз на чергуванні. В Середземномор'ї, там теж є угрупування. В Азові два носія, це «Буяни М» до 8 років. Так само вони можуть мати. В принципі, бачите, зміна командувача, тим більше там командувач підводник тепер у них, вона через деякий час відбилася, в принципі, на їхній діяльності. Тобто, от вони такий формат обрали, що в Чорному морі вони можуть бути присутні за рахунок підводного човна, або можуть там виходити з бази, швиденько відстрілятися і швидко повертатися на базу. В Азові вони вирішили, що вони в більшій безпеці, тому що Керченську протоку, відповідно, вони там перегородили парканом, як вони люблять. Теоретично там вони можуть, ну вони так розраховують, що вони проконтролюють, якщо дрони будуть намагатися там потрапити в Азов. От. Ну, знов таки, вся ця війна наша в морі – це пошук дії проти дії. І тут немає нічого нового. В якийсь момент ми знаходимо якусь дію, вони шукають проти дії, іноді навпаки. Зараз вони от вважають, що вони знайшли такий спосіб, це їхня дія. Я думаю, що згодом ми побачимо, який буде результат цих дій. До речі, от хотів спитати такий момент. Я, вибачте, я розумію, для вас, напевно, дурне питання, але я просто постійно хочу знайти відповідь. А чому не можна запускати калібри з рейду? Тобто чому йому обов'язково треба вийти з бухти? Це типу техніка безпеки, мовляв, якщо не спрацює ракета, і щоб там всіх там нафіг не знесло, чи як? В чому смисл? Поясніть, будь ласка. Такий у них протокол. Да. Теоретично можна їх навіть з внутрішнього рейду запустити. От власне, а чого, для чого, зачем виходити, я не розумію. Технічно, ну, тут треба питати вже безпосередньо застосовувачів. От. В принципі, періодично вони виходили на зовнішній рейд, тобто так, що його видно з берега, і застосовували просто для того, щоб показово провести там ці стрільби, щоб там місцеве населення бачило, які вони круті. Таке теж було, в принципі. Здебільшого, звісно, є взагалі прохові рубежі, на які має вийти корабель, бо літак, наприклад, щоб звідти відстрілятися. Це локація, яка є безпечною для запусків, локація, яка вже прораховані всі координати, це, тобто, там вийшли, запустили, вони знають, який буде результат. Ну, іноді, звісно, вони можуть там з метою збереження того самого корабля, наприклад, там це правило порушити. От, звісно, там треба буде перераховувати все, там запускати. Тим не менше. По факту це можливо. По факту вони навіть можуть, в принципі, з Каспію це робити. Тими самими калібрами.
Ще одне питання, от дуже цікаве, давно хотів, от нарешті фаховій людині задам. Ну от умовно кажучи, вийшов там якийсь там, не знаю, там адмірал Макаров в море для того, щоб стріляти калібрами. Ми реально можемо, чому вони бояться? Тобто вони бояться, що вони виведуть корабель, і ми настільки швидко виведемо дрони, умовно, там з нашої частини моря і вразимо його ще до того, як він повернеться назад за бонові загородження. Я правильно розумію суть? Ну, не дронами єдині. У нас, окрім того, що на озброєнні стоїть і системи протикорабельні ракетні. Угу. Тому, в принципі, ну, побоювання їхні обґрунтовані, звісно. Тобто Нептун, Гарпун, воно реально долетить, якщо от вони там на зовнішньому рейді Новоросійська навіть стоять? Ну, залежить від того, в якій вони частині моря знаходяться. Ви бачите, вони не присутні взагалі. Раніше вони дозволяли собі заходити навіть північно-західну частину. Потім західно, потім центральне. Зараз ви їх не бачите взагалі ніде, окрім східної частини Чорного моря. Тобто вони своє місце знають в Чорному морі. І, власне, пане Дмитре, от до того питання, ви дуже класно сказали, що дійсно це постійна війна, де вони пропонують, що ми пропонуємо якісь рішення і шукаємо відповідь на них. От мені дуже цікаво, от ви сказали з приводу того, що вони бояться, в тому числі, виходити на принципі зі східної частини моря через використання там протикорабельних ракет, які у нас є. А чи, ну, наскільки я пам'ятаю, це вже офіційні повідомлення Генштабу, тому про це можна говорити. У нас вже Нептун використовувався по, ну, достатньо далеких цілях, дуже далеких цілях, багато сотень кілометрів і так далі. Так, власне, а в чому проблема пробувати його використовувати по Азовському морю? Ну, направду, будь-яке застосування – це процес не такий простий. Ну, тобто, це розрахунки, це ризики, це, відповідно, достатньо непроста бойова робота. Тому, звісно, за нагоди ми обов'язково це зробимо. І для нас будь-який, як зазначав наш командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Шпапа, будь-який корабель під бойовим прапором Російської Федерації для нас є легітимною військовою ціллю в Чорному, в Азовському морі. Тому, відповідно, всі ці кораблі будуть уражені за першої ж нагоди. Тобто нема тут ніяких обмежень, окрім суто технічних. Зрозумів. До речі, хотів спитати, от ще такий момент. Я на днях прочитав новину про те, що у нас планується, чи вже навіть відновлено, нібито паромне сполучення з Грузією. Якщо я пам'ять не втратив, там Русня зовсім нещодавно в Очамчирі навпаки там навіть собі нову базу. Тобто це взагалі дуже близько від порту Поті. А наскільки безпечно, в принципі, українським кораблям було би йти зараз в Грузію морем? От я просто цікаве ваше питання як військового. Це ок з військової точки зору, враховуючи, з ким ми маємо справу і наскільки це реально ублюдочні тварі, які ніколи ні перед чим не зупиняться? Ну, це питання, в принципі, лежить в площині саме цивільного судноплавства. І щодо таких рішень ми їх не ухвалюємо, звісно, військово-морських сил. Що стосується порту Очамчирі, ну, насправді його пропагандистське значення вище, ніж його практичне значення. Тому що це маленька гавань. Вона неодноразово використовувалася до цього, і в 90-ті роки, і єдиний його такий постійний користувач, фактично, це берегова охорона ФСБ, так званої Російської Федерації. Тобто, великі кораблі, особливо там бойові одиниці, туди не заходять. І, в принципі, їм там буде затісно. Тому, в принципі, незважаючи на те, що нібито там вони розбудовують цивільну інфраструктуру, сказати, що там наявність цієї бази якось впливає суттєво на перебіг подій в Азово-Чорноморському регіоні, я не готовий. Це насправді більше спроба кудись перекинути саме морську охорону, берегову охорону, можливо, для того, щоб звільнити там трохи причального фронту східній частині, тобто на узбережжі офіційному Російської Федерації, так званої в Азові або в Чорному морі. А щодо близькості, ну так, усюди, де є росіяни, завжди є якась там небезпека присутня, тому що вони не дотримуються ніяких домовленостей, навіть тих, які вони самі ініціюють або підписують. Тому, звісно, завжди треба бути насторожі з такими сусідами. Зрозумів. Добре. Ну, а тепер, власне, до Чорноморського флоту і до того, що з ним відбувається. Тобто, чи можна, чи правильно говорити, що зараз, по великому рахунку, в Севастополі його вже нема? Чи це не зовсім правильно?
ну, це не зовсім коректно, тому що, в принципі, по-перше, на Севастополь там єдина гавань, там є інші локації, Феодосія, Керч. І, Новозерний. Звісно, що перебувають там одиниці, і бойові в тому числі, більше, звісно, там залишається якраз допоміжний флот, тобто судно забезпечення, там кораблі забезпечення, різноманітні пральники, буксири. Тобто там доволі ще багато одиниць. Це, звісно, ті активи, які вони залишили там, які не мають такого першочергового значення для росіян. Тому що найцінніші активи, особливо ті, які можуть долучатися до виконання завдань в морі станом на зараз, для безпосереднього нанесення вогневого враження по нашій території, це не свій крилатих ракет. Їх вони вивели одразу. Єдиний корабель, який вони там залишили і не виводили, був «Циклон», це малий ракетний корабель проєкту «Каракурт». І у мене таке враження, що вони його там залишили спеціально, лише для того, щоб в прямому сенсі кінці у воду сховати. Тому що цей корабель був досить невдалий. Незважаючи на те, що в серії у 5 кораблів він фактично єдиний, перший, який став стрій. І він не зміг пройти до кінця випробування. Тобто він не зміг запустити жодної ракети. І його там залишили в якості корабля прикриття ППО. Як бачимо, ППО у нього теж виявилося не дуже, хоча насправді панцир С на борту, він, звісно, не вирішує там проблем боротьби, наприклад, з ракетним озброєнням, тому що радіус дії не той, це середнього радіусу дії ППО. І от тепер дуже зручно розповідати, що, в принципі, може, він був непоганий, але він затоплений, тому нікого не покарають, відповідно, за там, виконання держзамовлення в тому вигляді, в якому його виконали росіяни. Другий був фактично добудований, це «Аскольд», який так само стояв на причалі в Керчі, який знищили повітряні сили України. То враження таке, що вони чи не спеціально позбавляються, там, залишаючи їх в Криму, знаючи чудово, що ми туди дістаємо. Але для нас, звісно, він так само і цілі, тому що все ж таки це ракетний корабель і все ж таки небезпека від нього може бути. Тому, відповідно, от два ракети корабля було знищено в Криму, в принципі. І тому ті одиниці, які у них реально брали участь в бойових діях, наприклад, обидва фрегати і «Есен», і «Макара», вони, до речі, мають бойові пошкодження, вони були відновлені, ці кораблі. Один з них привітався безпосередньо з «Нептуном» так само. І їх вони вивели. «Буяни М», які все ж таки є більш такими досконалими проектами, хоча це теж малий ракетний корабель, в принципі, клас той самий, побудований на тому самому заводі, але інший проект. Їх вони так само постійно ховають. А ті одиниці, які не несуть безпосередньо загрози зараз в Україні, наприклад, вони, звісно, в останню чергу звідти будуть забирати. Ну, проблема в тому, що у них просто не вистачає причального фронту. Якби вони могли, вони, мабуть, більше були на своєї застрілювати. От, до речі, пане Дмитре, хотів спитати, це зараз дуже важливе питання, ви підняли. Ремонтні можливості, бо наскільки я пам'ятаю, постійно говорилося, що вони реально в Севастополі розбудовували дуже серйозну інфраструктуру, і зараз їх новоросійську не все можна так якісно відремонтувати, як в Севастополі, чи ні? Тобто, от саме ремонтні можливості, наскільки зараз це проблематично, враховуючи ситуацію в Криму для них? Здебільшого це Крим, так. 15-й завод, там Феодосія, Керч та сама і Севастополь, так, основна ремонтна база залишається. І те, що вони там розбудовували, тут треба зазначити, що розбудовували вони на тих фондах, які вони у нас вкрали. Для них там було новиною, що устаткування на українських заводах якісніше і новіше, ніж на російських. Особливо тепер, коли у них є санкційний тиск, це і проблеми з оновленням того самого парку. Хоча насправді, наприклад, в Криму вони здебільшого добудовували. Безпосередньо корпуси вони будували Зеленодольську, це Татарстан, і ну, це трошки вище по карті, можна подивитися, і вони спускали їх по Вологодонським каналам на території Азово-Чорноморського регіону. І, до речі, цим самим каналом два корабля цього проєкту «Каракурт» покинули акваторію Азово-Чорноморського регіону, пішли там на добудову вже назад. Ймовірніше за все, я далі вже не відслідковував, але вони покинули нашу акваторію.
Добре, такий ще момент тут хотів уточнити. Наскільки я пам'ятаю, це ж теж знищення цього Івановця, да? І наскільки я пам'ятаю, приблизно такий же самий корабель продовжує перебувати в Новоозерному. І він там плаває, і відповідно в нього ж ця ракета, яка там протикорабельна, я так розумію, що це вони типу загрожують нашому зерновому коридору, чи ні? Чи він теж звідти вже пішов? У нього там радіус дії не такий великий, це москіти. Угу. Звідти вони там діставати і не можуть. Знову таки, незважаючи на те, що Керченська протока офіційно закрита, іноземні судна під іноземними прапорами продовжують ходити і Керченською протокою, заходити в порти в Азові російські, і в порти в Чорному морі у східній частині російські. Той самий Туапсе, Сочі, Новоросійськ, в першу чергу. Ви бачите, що наносити вогневе ураження безпосередньо по суднах під іноземними прапорами, звісно, Російська Федерація принаймні зараз не готова, тому що це завжди проблеми з країною, під прапором якої вона ходить. Враховуючи те, що в Чорному морі багато суден, які ходять під прапорами Турецької Республіки, Китаю, Іспанії, інших країн, звісно, їм ці проблеми не потрібні. Ну, а так, якщо брати суто технічно, звісно, можливість таку вони мають, але знов таки, відстань цієї ракети, наскільки я пам'ятаю, щось в районі 130 кілометрів до цього москіта. Тому це ж треба вийти там в центральну частину Чорного моря. Для них це вийти туди, це в один кінець вихід. Не цікаво. Зрозумів. Тепер от ще щодо західного узбережжя, те, що там, не знаю, чи всі розуміють, але там іде постійно дуже активна бойова робота, де наші дрони атакують там їх різними, ну тепер вже все менші суди, бо я так розумію, що вони бояться туди кораблі виводити. Але дуже цікаві історії от з цими гелікоптерами, які час від часу збивають. Ми всі бачили відео дронів з ракетою, наскільки я пам'ятаю, Р-73 проти, власне, повітряною. І, ну, Русня ж викладає відео, як вони на своїх цих противчевнових гелікоптерах там ганяються з нашими дронами. От з цією компонентою, що відбувається саме на західному узбережжі, узбережжі Криму, тим більше, що це ще дуже важливо, бо це ж фактично передовий рубіж їх ППО перед всіма портами. От що можна розповісти про цю компоненту війни? Якщо брати авіацію, так, вони фактично переклали на неї досить велику кількість завдань з корабельно-катерного складу, тому що залишається, звісно, необхідність патрулювати акваторію, прибережні води, контролювати саме цивільне судноплавство, там здійснювати заходи проти диверсійної оборони. І однак вони це за рахунок авіації роблять. Звісно, вони вимикають систему розпізнавання свій чужий, тому що коли вона вмикається, ми їх так само бачимо. І через це у них періодично виникають такі казуси, коли якийсь черговий переляканий ППОшник бачить той гелікоптер на радарі, і, мабуть, у них якісь там проблеми з проходженням сигналу від голови до рук. Вони натискають там на кнопку відповідно, і от там принаймні за останній період це вже два гелікоптери К-27 і Су-27 літак. Вони самостійно відпрацювали, за що ми їм окремо дякуємо, звісно. І так буває, коли у тебе дійсно багато задіяно одночасно, особливо, якщо мова про росіян, задіяно одночасно суден повітря. Тому що там, в принципі, на західному узбережжі постійно перебувають одиниці в повітрі, їх багато. Це сушки від 24 до 57, навіть такі гості сюди заходили. Ан-26, БЄ-12, це взагалі антикваріант. Мігі так само, і плюс ще розвідувальні дрони, яких там теж кілька різних поколінь, різних назв. Це Зала, Супер, Кум, Орлани, Фарпост навіть був. Маджахір 6 періодично літає, іранський, до речі. Тому так, ця компонента, вона зараз досить суттєва, періодично вони наносять вогневе ураження, ну принаймні намагаються наносити вогневе ураження з літаків. Але, наприклад, в той самий момент вони не застосовують зараз тактичну авіацію для мінування акваторії. Після того, як вони втратили Су-24 недалеко від змінного, вони цю практику припинили. Мабуть, розуміють, наскільки це теж небезпечно. Тому тут ми можемо покладатися ще на наших колег з повітряних сил, звісно.
тому що такі цілі складні, і вони вже, грубо кажучи, виходять поза межі наших спроможностей. І відповідно цю проблему треба вирішувати. Проблему домінування російської авіації в акваторії Чорного моря. Це факти, ми про це кажемо відверто. Хай нам дадуть додатковий Петріот, який буде стояти в Одеській області, і це питання буде вирішено досить швидко. Я думаю, все дуже просто. Вибачте, що я відповідаю на це питання, але мені здається, тут відповідь очевидна. Поки у нас не вистачає ППО, то що ж ти зробиш? Добре. Ще один момент, який хотів от скористатися можливістю уточнити з приводу того, що відбувається зараз в плані бойових дій. От те, що такий великий був, така велика перерва в використанні калібрів, це було питання не до ракет, а просто до того, що вони шукали, от, як ви казали, нову тактику їх застосування. Чи в чому питання? Бо я так дивлюся, що по кількості збиттів, ну, якщо повітряні сили дають реальну статистику, то, ну, скажімо так, ефективність калібрів просто катастрофічно впала в порівнянні з початком війни. З чим це може бути пов'язано? З тим, що ми отримали новий досвід, нові системи. І, звісно, вже більш підготовлені екіпажі, тому так, це вже не той калібр, який нас розбудив 24-го, 4-ті ранку. У нас на півдні загалом їх було дуже багато тоді, цих вибухів. І так, в той момент, звісно, ми були, можна сказати, розгублені. Зараз вже калібри зустрічають по-іншому зовсім. У нас був кейс, коли навіть з ДШК людина змогла зрізати калібр. Це взагалі. Це фантастика. Да, і з ушки так само. Ну, тому що, по-перше, технічні характеристики їхні насправді виявилися не тими, які вони у себе там в Вікіпедії намалювали. По-перше. По-друге, звісно, коли ти вже знаєш тактику застосування ворога, коли тобі знайома ця зброя, і ти вже там на перший рік фактично маєш знову справу, то відповідно вже зовсім по-іншому реагуєш на це. І так, ефективність цих ракет зараз дуже низька. Не застосовували вони їх в першу чергу не тому, що там з виробництвом якісь проблеми. Це уніфікована насправді ракета, вона застосовується не тільки в Чорноморському флоті, у них є ще три флоти і флотилія Каспійська, там є де застосовувати ці ракети, ну принаймні в навчальному процесі. І, відповідно, нема вже того ефекту несподіванки. Головна у них була проблема – це логістична. Коли вони кораблі перекинули з Криму, у них не було можливості завантажувати ці ракети в Новоросійську. Згодом сверхдержава за півроку нарешті змогла знайти крани, які їх будуть завантажувати. Тобто ми так в ЕТР постійно згадуємо цю систему, там називаємо її такими загальними фразами, система завантаження, де вона фактично це просто великий кран. І там відповідні умови, при яких можна їх завантажити, там причальна стінка, там коливання моря і так далі, і так далі. От цю проблему вони вирішували досить довго. Вирішили. Судячи зі всього, ну принаймні як мінімум підводні човни вони споряджають. Хоча ну це було очікувано, ми про це так само казали, що не варто думати, що тепер їх не будуть застосовувати. Але як ми бачимо, вони їх застосовують, як правило, під час загальної комбінованої атаки для того, щоб перевантажити ППО. В принципі, тому що все ж таки це 450 кілограм бойова частина, це все ж таки серйозна ракета доволі. І звісно, що на неї не можна не реагувати. Тому в такий спосіб вони фактично намагаються просто навантажити додатково наша система ППО під час загальної спільної атаки. До речі, пане Дмитре, ще одне питання, яке давно хотів задати компетентній людині. А чому ми постійно в зведеннях згадуємо про кораблі в Середземному морі? Що дійсно є історія про те, що вони з Середземного моря через повітряний простір НАТО запустять ракети? Я розумію, що це смішно звучить, враховуючи всі історії, які були. Але все-таки є різниця між шахедом, який там залетів, ракетою там на 30 секунд залетіла чи збитою, і реально на повному серйозі запустити через, наприклад, там повітряний простір Греції, там чи Туреччини, там чи Румунії потім ракети. Це реально? Ну, по-перше, Чорноморський флот він досить сильно пов'язаний з цією всією історією, яка пов'язана з Сирійською Арабською Республікою. Забезпечувалося це угрупування здебільшого за рахунок Чорноморського флоту. Кораблі забезпечення до останнього ходили Босфором, маршрутом Новоросійськ-Тартус, наприклад. І Турецька Республіка фактично перекрила цей канал для них кілька місяців тому.
Тому, відповідно, так, це угрупування, воно пов'язано, в принципі, було з Чорним морем. І це угрупування ще важливе тим, що воно фактично стояло на ході, чекало дозволу просто зайти в Чорне море. Ну, фактично. Але Турецька Республіка там дотримується конвенції Монтре, і ці кораблі не пускає. Ну, вони, в принципі, керують цими протоками, вони можуть ухвалити будь-яке політичне рішення. Але от вони ухвалили таке, не допускати Росію. Відповідно, це угрупування, воно ну, найближче до нас, поза межами Азово-Чорноморського регіону. Звісно, що через повітряний простір Турецької Республіки навряд чи ми побачимо проліт крилатих ракет типу «Калібр», само собою. Минулий раз, коли вони там намагалися залетіти в повітряний простір Російської Федерації, Су-24 було збито одразу після перетину кордону повітряного простору. Але, тим не менш, ми завжди, в школі казали, там, 2,2 складаємо, там, 5 тримаємо в голові. Тому так, ми, в принципі, завжди враховуємо наявність у нас от поруч цього угрупування. Це оперативно-тактична група кораблів угрупування. Ну і таке підсумувальне питання. Ну, от, я не знаю, от, якщо по 10-бальній певній шкалі виставити зараз, скажімо так, цифру оцінки ситуації для нас на всій морській компоненті. Яку б цифру ви поставили і чому? Ну, направду, оцінювати і прогнозувати це достатньо складна така задачка. Можу сказати, що зараз є такий паритет. Ми бачимо, що фактично вони дуже обмежені в застосуванні корабельно-кадрового складу. Взяти хоча б ту саму Керченську протоку, в якій ми спостерігали раніше від 10 до 14 одиниць одночасно, яка охороняла так званий Кримський міст, зараз там нуль кораблів. Звісно, повторюся ще раз, вони своє місце в Чорному морі знають тепер. От. І, але при цьому вони там присутні. І тому я можу так впевнено поставити по 10 бальні, мабуть, п'ятірку. Тому що все ж таки третинне угрупування фактично виведено з ладу Чорноморського флоту, але при цьому основні активи залишаються в принципі в строю. Хоча насправді знов таки вони отримували пошкодження деякі з цих кораблів так само. Ну і звичайно, ні про які там десантні операції на українську територію мова вже зараз іти точно не може. Це смішно навіть уявити, я так розумію. Абсолютно, тут як мінімум є три основні фактори. Перший з них це те, що вони втратили вже 4 великі десантні кораблі, ще 5 у них перебувають в ремонті, і ще 5 фактично у них стоїть, враховуючи нашого Костянтина Альшанського в ремонті. Тому що вони в якийсь момент зрозуміли, що легше відновити наш ВДК, який вони 9 років розграбовували, розтягували на запчастини, ніж той самий Мінськ, який прилетіло тоді від повітряних сил. Тому, по-перше, це кількість. Вони ж не даремно 6 одиниць завели під початком повномасштабного вторгнення в Азово-Чорноморський регіон для тих, що були в наявності. Окрім того, підійти до нашого узбережжя для них це завдання з розряду неможливе, тому що більше ніж на 100 морських миль ми прострілюємо акваторію, вони це чудово знають, зрозуміли не одразу. На Москві не зрозуміли, на Василі Бехі зрозуміли, що все ж таки тут стріляють. Ну і третє з таких основних факторів, подібні операції не проводяться звичайно самостійно від операції. Тобто має бути загальна військова операція, має бути успіх на землі суходолом і на підтримку такої, а успіху немає. Тому вони мають йти на зустріч своїм військам. Але таких можливостей в них нема. Висаджуватися заради того, щоб просто померти, ну вони вміють такі номери. Але тут ще треба до берега дійти. Це у них проблема. Зрозумів. Величезна вам подяка за розмову. Дякую за ваш фаховий аналіз. Дякую за час, який ви приділили. Повторюю, це був пан Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу. Дякую вам ще раз щиро за розмову. От. Ну, от така у нас коротка, ну, насправді коротка, бо тут можна цілу вічність говорити про кожну компоненту війни. Ну, для того, щоб ви краще розуміли, що відбувається. Чесно скажу, мені було самому дуже цікаво кілька питань задати, от особливо про калібри. Я дійсно не розумів, от чому вони їх обов'язково мають запускати з моря. Ну, от пан Дмитро пояснив. Дякую, що дивились. Побачимось, почуємось.